Вітаю глядачів на АТВ. Сьогодні ми говоримо на складну тему. Це початок опалювального сезону, це тарифна політика в державі. І в нашій студії сьогодні Микола Войтенко, депутат Сумської обласної ради, фракція «Опозиційна платформа «За життя». Микола Григорович, я вас вітаю. Я вітаю вас також. Найголовніше, що людина-професіонал, яка чітко розбирається у тарифній політиці, у ціновій політиці, в ситуації з опалювальним сезоном. От давайте почнемо, як Сумщина у нас війшла. Жовтень у нас був теплий, ми трошки зекономили, да, бо відтягли початок. Але наскільки успішно міста ввійшли вже у цю систему? І наскільки дійсно от зараз люди всі вже мають тепло, чи все-таки десь є проблеми? Дійсно, в цьому році, хоч, слава Богу, на місяць, півмісяця відтягнулася, да, опалювальний період, а кожного дня це мільйони гривень, якщо взяти по області, на опалення тратиться бюджетна сфера, та в тому числі і люди. Опалювальний період, в принципі, розпочато у всіх містах Сумської області, але, звичайно, є проблеми. Зокрема, в містах і Сумах, і Шостки, і Конотоп, і Ахтирка, багато будинків поки ще без тепла. Чому? То пориви в мережах. Це говорить про що? Що тепловики влітку неналежним чином неякісно провели гідравлічні випробування, не замінили аварійні мережі. Також є проблеми з мережами і в будинках, є завоздушеність. Але тут спільна відповідальність як і мешканців, які не допускають фахівців в квартири, щоб наладити, так і обслуговуючі організації, ЖЕКи там, чи управителі, які також неналежним чином підготували внутрішньобудинкові мережі до опалювального періоду. Ну і, як кажуть, виконують належним чином те, що передбачено в тарифах, свої функції. А так, в цілому, ситуація більш-менш нормальна. Є величезна проблема, і вона залишилась, це заборгованість за природний газ. Вона по Сумській області сьогодні сягає більше 420 мільйонів гривень. І те, що сьогодні всі міста якби отримали тепловики ліміти газу, але ж заборгованість-то вона залишилась. І буде наростати, тому і з врахуванням того, що у нас «Нафтогаз», як то кажуть, автономна компанія, якою управляють міжнародні структури, і там керівник є такий пан Коболєв, якого ніхто звільнити не може. Президенти міняються, прем'єри міняються. А Коболєв, який отримує там по мільйону в день зарплату, він як працював, так і працює, і мамі весела свої кошти, отримані тут в Україні. Мільйони доларів. Тому загроза тут є, але міські голови, органи місцевого самоврядування взяли на себе відповідальність. І тепер вони будуть кожного місяця звітувати перед Кабінетом міністрів, перед «Нафтогазом», підтверджувати, так би, ці ліміти газу. Але я вам зразу скажу, що до кінця цього року заборгованість буде тільки збільшуватися. І до нового року, ну, під 500 мільйонів точно буде гривень. Звичайно, що постанова уряду є, яка забороняє відключати в опалювальний період. Але з врахуванням того, що «Нафтогаз», він плює і на уряд, і на президента, і на народ України, то вони можуть все захочуть. Ну, чекати. Тобто ціна на газ буде зростати і заборгованість буде щодо зростати. Щодо ціни на газ, цей же ділок Коболєв от буквально декілька днів назад заявив, що в Україні дуже низькі ціни на природний газ, на інші житлово-комунальні послуги, вони в Європі дорожчі. Ну, просто аж, ну, слухати таке аж противно. Тому що, а чому ти тоді не враховуєш те, що в Європі в 5-10 разів більші доходи в населення, зарплати, пенсії? І взагалі, ну, от, фахівців не цікавить, яка ціна той на природний газ чи житлово-комунальні послуги. Для нас важливо, щоб який відсоток складає затрати на житлово-комунальні послуги в доходах українських родин. На жаль, за останні роки ви ж самі знаєте, що доходи населення впали там в 2-3 рази реальні, а тарифи піднялись там в 5-6, навіть в 10 разів, якщо взяти природний газ. І все одно говорять, що вони не доходять до економічно обґрунтованого рівня і потребують нового підвищення. Ну, як це не обґрунтоване? Якщо у нас добувається 15 мільярдів природного газу, його достатньо для проходження опалювального періоду і населенню, і підприємствам теплокомуненерго, собівартість цього природного газу 2500 гривень з урахуванням того, що вже закладена там інвестиційна складова 20-30%. Ну, вони розповідають. Вони ж що роблять? Купляють фактично російський газ, проводять його, типу вони беруть в Дюссельдорфі, формула Дюссельдорф плюс, беруть транспортеров, ну це ж по бумагах тільки. Реально вони відбирають, ну, той російський газ, який транзитується в Європу, і потім документи перекладують, що вони купляють словацький газ.
Там спокон віку його не було, він не видобувається там взагалі. Ну, він також надходить з Росії. Микола Григорович, а була інформація від «Нафтогазу», якщо я не помиляюсь, що в цьому році закачали в підземні газосховища газ за дуже класною, такою прийнятною, дешевою ціною. Це так чи ні? Як це буде впливати? Так, да, дивіться, от, нова вже влада, ну, скажімо так, Зе-команда, президент, вони там, як то кажуть, рапортують, що ціна ж трохи там зменшилась на природний газ. Вона дійсно зменшилась. Але сьогодні, ну, цього літа в Європі ціна була найменша за останні 10 років. Вона впала менше 200 доларів. От ціна в Європі впала в два рази. А в Україні ціна на природний газ впала, ну, опустилася лише на 30%. Хто оцю різницю 70? Де вона є? Куди вона є? Тому дійсно закачали під порядка 20 мільярдів в хранилище українське цього природного газу. Його достатньо, щоб пройти спокійно опалювальний період і не піднімати ту ціну. Тому що от міністр фінансів, ніяка пані Маркарова, яка працювала в уряді Яценюка і Гройсмана, це ставлення МВФ. Як і Яресько, і бувша голова Національного банку, вона відстоює інтереси не України і не українців. Вона відстоює інтереси МВФ. От вона каже, що МВФ каже, що потрібно переходити на ринкові ціни, і це призведе, що з початку нового року прийдеться на 20-30% піднімати ціну на природний газ. Це взагалі просто жах. Люди вибрали нову владу, нового президента, з надією, що поміняються підходи і в соціальній політиці, і в тарифній, прекратиться той тарифний геноцид, який був фактично в Україні, тому що доходи населення впали в три рази, а тарифи піднялись там в 5-6 разів. Люди надіялись, а тут виходить уже, от я спілкуюся з виборцями, вони говорять, ми думали, що дійсно прийде слуга народу, буде служити українцям, народу України, а він служить МВФ і Соросу, міжнародним цим структурам. Поки по діях ми не бачимо, що він діє в інтересах українців, простих людей. Тобто на словах все красиво, а на діях ми ж не бачимо. От сьогодні в турборежимі приймають там уже два місяці закони. Закони. Ви мені скажіть, який закон, хоч один, прийняли в інтересах простих українців, щоб покращити життя, підвищити доходи населення, добробут українських родин покращити? Та ні одного ж. Ці тарифи, от навіть наш лідер Юрій Бойко вніс закон про встановлення нормальної ціни на природний газ. 11.22. Зе-команда не проголосувала за нього. Що там вкратце? Це береться газ українського видобутку 15 мільярдів, додається 10-15 мільярдів напряму, не через посередників російського газу, і виходимо на ціну 4 гривні за метр кубічний. Це реально все. Та навіть і можна, там декілька шляхів. От дивіться, на природний газ, який йде для населення, береться рента, береться ПДВ. У нас, згідно Конституції, надра належать народу України. Так? Абсолютно. Так. Газ – це ж теж надра. Він не належить «Нафтогазу», він не належить навіть державі. Це надбання всього народу українського України, народу. Так чому ж на цей газ, який йде цьому народу, береться рента? Його ж можна відмінити? Елементарно. Зміни в законодавство – все. Кабмін встановлює ціну 4 гривні і все. І людям, наскільки людям облегшить оце життя. І люди зможуть просто потратити ці кошти, які тратять на житлово-комунальні послуги, а вони повинні бути не більше 15%. Я ще раз наголошую, не важливо, яка ціна на житлово-комунальні послуги. Важливо, скільки яку ці частку, послуги да, складають. От в Європі людей. Ці частка від 7 там, до 12% в нормальних державах. Ну, у нас, а же у нас здається, у нас підвищили до 20, якщо я не помиляюсь. Та ну це ж на бумагах. Ну дивіться, живе одинока там пенсіонерка в однокомнатній квартирі. У неї пенсія 1600, а за квартиру 2000. Скільки вона? Навіть обов'язковий платіж, коли вона заплатить там 100 чи 200 гривень, ну 1400, як можна прожити? Це ж нереально, коли пенсія менше прожиткового мінімуму, як це ж влада встановлює. Ну це нонсенс, такого нема ніде. І туди ж нічого не закладується, то в прожитковий мінімум. Ні покупку якихось там собі ліків, чи покупку якихось там одежі, чи іншого, чи відпочинок. Ну, пенсіонери чого? Вони працювали все життя. Поставлення. Потрібно ж людям відпочивати. В Європі що пенсіонери роблять? Подорожують світом. Тобто відпочивають. Заслужили вони цей відпочинок.
Микола Григорович, а от дивіться, у нас із наступного року, з 1 січня 2020-го, зміняться умови на газовому ринку. Люди зможуть самі обирати постачальника газу. Наскільки це взагалі реально? Чи може це вплинути? Тому що водночас йде розмова про те, що буде збільшена ціна газу. Плюс ще додається ціна на транспортування. Ну, сьогодні якби у нас промислове підприємство, якби такий вибір є. Може промисловість купити в одного чи іншого поставщика. Наскільки це можливо, технічно дуже важко буде зробити, якби що різні поставщики. Тепер ж підприємства не будуть, не за рахунок підприємств будуть збільшувати. Ну, звичайно, да. Ціна буде вона якби єдина. Чого ж ми і пропонуємо? 4 гривні для всіх поставщиків. А що, ви не знаєте, що в хлібі чи там, в макаронах закладена ціна на газ? Все ж закладено. Опусти там з 8 до 4 гривень, можна опустити ціну і на хліб, коли повернути врешті-решт державне регулювання на ці товари першої необхідності. Не на всі ж сорти хліба, а на певні. Те, що самі бідні люди не можуть собі дозволити там дорогі сорти хліба купити. І таке по інших продуктах. Тобто ціна газу закладена кругом і в товарах, і в послугах. Якщо нормальна ціна, це ж поштовх економіки дасть. Додаткові кошти, щоб інвестувати в розвиток того ж самого виробництва і таке інше. Тому, ну, можливо його запровадити. Але скажіть мені, будь ласка, що це за ринок, коли ціна на природний газ приймає Кабмін? Який же це ринок? Тоді повинен ринок визначати ціну на природний газ. Ну, поки цього нема. Поки це теорія. Цього немає, да. От, понімаєте, той же самий «Слуга народу», вони в теорії якби розповідають добре, а на практиці нічого не роблять. Ну, теорія без практики мертва. Микола Григорович. А там вже одні теоретики і зібралися. Грантоєди теоретики. Я знаю, що ви відслідковуєте цю тему постійно. Я маю на увазі тему субсидій. От я знайшла інформацію, що в цьому році кількість субсидіантів скоротилася із 4 мільйонів до 2,8 мільйонів українців. І в цьому році у нас бюджет для субсидій становив 55 мільярдів, трошки більше. А на наступний рік закладено на виплату субсидій 47,6 мільярда гривень. Це при тому, що ціни зростуть, це при тому, що змінені якісь знову умови для людей, які будуть отримувати субсидію. Прокоментуйте, будь ласка. Ну, дійсно, це так. Ми ж проєкт бюджету на 2020 рік всі дивилися. Там дійсно зменшення на субсидії. От знову ж питання. Слуга народу, а в чиїх інтересах він діє? Слуга народу. Президент Зеленський правильно все розповідає, що ми повинні зробити, щоб люди витрачали на житлово-комунальні послуги там 15%. Правильно. Так давайте реалізовувати це. А виходить так, субсидії урізають, доходи не піднімають, ну піднімуть пенсіонера на 100 гривень. Правила отримання субсидій ужесточили, відсікають багато людей, ті, які ну, по формальних признаках, ну так же не можна. Знову підтвердження, що вроді слуга, тільки чий слуга не зрозуміло. Ну, мені це зрозуміло. А людям поки ще ні. Ну, я думаю, зрозуміють вони, коли пройдуть опалювальний період. Ну, ми вже бачимо, що люди приїжджають в столицю для того, щоб протестувати проти цін на ліки. І... Та є освітяни, і зараз будуть. Так, зараз ну, надзвичайно напружена ситуація. А взагалі, от, ну, на ваш погляд, все-таки от ми вже сказали, що є резерви по газу, що можна зменшити дуже суттєву ціну. А взагалі є резерви, щоб дійсно комунальні послуги реально знизити? Чи це все-таки тільки політичні оці маніпуляції і не більше? Ну, я... От по наших, я не пам'ятаю, по якому каналу показували, в Угорщині президент Росії відкритим текстом говорить, що ми готові поставляти природний газ там значно дешевше, ніж зараз для населення він виходить, на 25 там, чи на скільки відсотків. Ну, а наші ж показують так, що ми типа, відмовились від там, агресорського газу. А електроенергію зараз купляють, а вуголь купляють, а для атомних станцій купляють. Ви або ж взагалі прекратіть економічні відносини. Або ж тоді, чого ви так розділяєте? А під оцим гаслом, що ми відмовились від агресорського газу, працює схема Düsseldorf Proofs, де заробляють певні особи там, 50-70 доларів з кожного тисячу метрів кубічних собі в карман. От і все. Ну, по електроенергії, до речі, ми зараз вступаємо в конфлікти з вимогами Євросоюзу, тому що ми хотіли створювати єдиний енергоринок з ЄС, а тепер ми купуємо російську електроенергію, яка взагалі-то нам не потрібна. Російська електроенергія зараз може видавити взагалі. В тому, ми не конкуренти. Але ж в тому то й справа, що людина, якщо для яка наших, це ініціювала... Ви поміть, для наших підприємств теплокомуненерго ціна газу там
8 тисяч, а в Росії вона 2 тисячі. Ну, як ми можемо конкурувати? Це так само хіміки, як можуть конкурувати. Да. Ми не конкурентні спроможність за те, що у нас дуже дорогі енергоносії. А вони є в кожному товарі і продукції. Так я ж хочу продовжити по електроенергію. Сам же «Слуга народу» діє в інтересах певного олігарха. І поправка оця про купівлю електроенергії. Подвійна мораль. От люди сьогодні говорять, що «Слуга народу» потихеньку перетворюється у ворога народу. І рано чи пізно це прийде. Якщо не зміниться політика і підходи до людей, до тарифної політики, до соціальної політики, діяти треба в інтересах своїх виборців, виконувати те, що обіцяли. От мені подобається президент Трамп, не з-за того там його дії чи інше, він єдиний президент, який виконує свої обіцянки. Повністю виконує свої обіцянки, а це дійсно. Що з гаслами? Будь ласка, крок за кроком, обіцяйте. Ну от один з головних меседжів президента і команди ЗЕ, це було, що народ буде висловлювати свою думку через місцеві і загальнодержавні референдуми. Угу. Прийнятий закон? Ні. Поприймали чорті що, що стосується влади, поділу влади, там недоторканність. Кому вона в чорту та недоторканність нужна? Самі підняли цю тему останні 10 років. Ну, от вчора зняли з Дубневича 340 голосів, без проблем. Ну, це просто симулякри такі, вони просто імітують. Ну, плюс ще поставити під контроль депутатів Верховної Ради, щоб вони кнопочки там нажимали, мовчачки, і все. Ну, і давайте перейдемо до, скажімо, важливих тем обласного життя. От 25 жовтня на сесії Сумської обласної ради депутати затвердили програму розвитку автомобільних доріг загального користування місцевого значення в Сумській області на 2020-2023 роки. Наскільки реальна ця програма? Наскільки дійсно ми можемо покращити наші дороги, за рахунок якого фінансування? І головне, хто контролюватиме якість цих доріг? Дивіться, це вперше програма такі в Сумській області. У нас не було споконвіку таких програм. Раніше в ручному режимі керівники області, там голова ОДА, нардепи регулювали щось ці всі питання. Гроші якісь, ми, депутати Сумської обласної ради, прийняли, що це потрібно зупиняти, що кожен місто, кожен район повинен отримувати кошти відповідно до протяжності доріг району. Угу. І порівну всім, без будь-якого суб'єктивізму, ці кошти вони повинні отримувати, щоб була відновлена справедливість. Це програма реальна, тому що там тільки 3 мільярда 627, якщо я пам'ятаю, мільйонів гривень, це тільки субвенція з державного бюджету на розвиток місцевих доріг. Далі ми там забили, що може співфінансування з обласного, з місцевих бюджетів, суб'єкти господарювання, ті ж самі аграрії, які розбивають ці дороги. Тобто, ну, там серйозні цифри доволі, але ж ми знаємо, це в основному дороги, до речі, між селами. Бо це не державні дороги, це місцеве значення. Це та частина, що більше 5 тисяч кілометрів, да, вони це, вона по протяжності саме більші, але ми знаємо, вони в жахливому стані. Ну, да. Просто в жахливому, туди руки не доходили. Це там, де вже немає їх давним-давно. Тобто ми поставили собі за мету, ну, перші 3-4 роки, якби зробити так, щоб аварійність там убрати. Тобто ямки залатати все. А потім, в слідуючий період, будемо капітально ремонтувати реконструкцію цих доріг. Я думаю, що все там реально, програма буде працювати. Контролювати буде і обласна державна адміністрація, чи уже виконавчий комітет обласної ради, якщо приймуть зміни в Конституції. І депутати, звичайно. Профільні комісії бюджетна і тут комісія, яку я возглавляю, це ЖКГ, дорожна комісія. Ну, а як же все-таки боротись? От я була на одному із засідань комісії, де розглядалось питання доріг, і там дуже багато депутатів, в тому числі з вашої фракції, піднімали питання, що ми вкладаємо мільйони коштів у дороги, а ті ж самі аграрні виробники, які возять 60-тонні, да, коли на місцевих дорогах там значно менше взагалі норми, да, навантаження. Ну, як боротися, як боротися з цим? Які 60. Як боротися з цим? Це є у нас така державний орган Укртрансінспекція. Є у нас патрульна поліція. От вони повинні, це їх повноваження. Це їх повноваження. Ми будуємо дороги. За безпеку дорожнього руху відповідає патрульна поліція. За того, щоб перевищення вантажопотоку не було,
Це відповідає Укртрансінспекція. Да, у них там проблеми є з кадрами, не хата людей. На всю область там всього 8 людей, а потрібно ж працювати круглі сутки, і з-за цього якби, є проблеми. Ми купуємо, приймаємо рішення і вагові комплекси, і держава зараз виділила на вагові комплекси, і ми будемо виділяти комплекси на пересувні вагові комплекси. Тобто будемо працювати в цьому напрямку і контролювати. Дійсно, ну, ми зробимо дорогу, вони розіб'ють знову. Це ж ну, не виход. Дорогу, якщо як капітально зробили, вона повинна 10 років служити водіям і населенню. Мабуть, останнє запитання, Микола Григорович. Я знаю, що депутати Верховної Ради з вашої фракції, у вас із ними тісний зв'язок. У нас сьогодні нові депутати від Сумської області, від «Слуги народу» обрані. Чи є контакт обласної ради з представниками у Верховній Раді? Чи можете ви з ними контактувати, просити, ну, скажімо, сприяння, да? Чи підказувати, які закони приймати? От були вже якісь зустрічі? Ми можемо говорити про те, що буде такий зв'язок? Ну, поки не було таких зустрічей, якби. Приїжджала якась народний депутат родом з Лебединського району, але вона Харків представляє. Угу. Приїжджала вона, там проблеми з озером, і от вона приїхала, от я дуже занепокоєна, там але все інше. Гроші з обласної ради. А ми виділили вже кошти. А вона не занепокоєна, а ми виділили. Ми знаємо, якби я часто їжджу в Лебедин, стан тієї дороги. Ну я підійшов до неї і кажу, ну ви ж зараз при владі. Переговоріть зі своїми колегами в бюджетному комітеті. Це ж дорога державного значення. Ну виділіть ті кошти на ремонт дороги Суми, Лебедин. Лебедин через Чупахівку, Ахтирка. Ну чому ви ж земляки там і все інші? Хорошо. Ну, одних, як сказала молока. Ото послухали, в одне ухо вліта, в друге виліта, а вирішують там вже інші люди. Вони там кнопки тільки нажимають, а приймають рішення там дуже обмежений круг. Дай Бог, щоб ці рішення були не на шкоду, а все-таки може на користь. Ну, побачимо, життя воно покаже. Дякую, Микола Григорович, за наш ефір, за вашу професійність, за ваші відповіді. Я нагадаю, сьогодні ми говорили про тарифну політику, про програму дорожніх ремонтів. І в нашій студії працював Микола Войтенко, депутат Сумської обласної ради, представник фракції «Опозиційна платформа за життя». Дякуємо за увагу. Залишайтесь на телеканалі АТВ.